Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про базу відпочинку «Івушка», що знаходиться у селі Кобливо Миколаївської області, яка побудована 1977 року. База відпочинку являє собою 4-поверховий корпус, в якому в основному двохмісні номера, в випадку трьохмісного надається додаткова розкладушка. Перед корпусом нас зустрічає ось такий дельфінчик з фонтанчиком. У номері є міні-холодильник, кондиціонер, телевізор, санвузол з душовою кабіною. На території бази відпочинку є басейн, невеличкий, правда, в якому є секція для дорослих та маленьких дітей. Шезлонги, що навколо басейну та біля моря, для відпочиваючих бази відпочинку безкоштовні, а для сторонніх людей, що приходять на базу, вони є платними. Біля басейну розміщений ресторан. Увечері там співає та грає на саксофоні музикант Євгеній. Дорогі друзі, ось так виглядає море та пляж бази відпочинку «Івушка». В спокійну погоду доволі чисте море, та в шторм на берег викидає море ракушки, які, м'яко кажучи, слабенько прибирають, і потім від них стоїть не особливо приємний запах. Бачимо в долині кораблі, чайки літають. Ну, що ще треба для відпочинку? Сонце, море та хоча б трішки якогось пляжу. Ось так виглядає їдальня «Івушки». Маємо трьохразове харчування на непоганому рівні, в якій проходять практику студенти з Дрогобицького училища під керівництвом двох шеф-поварів. Гарний вигляд з оглядового майданчику їдальні. На базі відпочинку є бібліотека. Можна пограти за гроші у більярд, настільний теніс, аерохокей. Також постріляти із пневматичної гвинтівки. Трішки краєвидів з бази. Є також дуже багато столиків для відпочинку не тільки у ресторанній зоні, а також за її межами. На території бази є два магазини з помірними цінами, в яких можна придбати не тільки їжу, а також речі першої необхідності. У самому селі, якщо хто хоче, 5 хвилин автомобілем є супермаркет АТБ. Так, не все ідеально, завжди хочеться кращого. Особливо, коли це стосується моря з пляжем та номеру. Але маємо те, що маємо. Ось така вона база відпочинку «Івушка», село Кобливо, Миколаївська область.